вашою творчістю Г. Фігляра? З самої юності, відколи себе так усвідомив вже більш юнаком, то було в 6 класі, коли я вже почав читати гумореску. Звичайною з літератури шкільної, то був і Байка Глібова, і гумореска Руданського. І потім якось то все так захопило мене. Кажуть, я зрозумів, що то майже моє, і почав вже так самостійно найбільше вчити твори, глядати інших твори, поетів, гумористів, прозаїків, гумористів. Ну, з прозаїками було вже маленько пізніше. А так потім мене залучати почали на всі файні концерти, на всі вечори, які проходили в школі. От, і потім так по життю і пішло, що гумор став для мене, як би казати, станом душі. От, і почав і пішло. А чому ви обрали мене цей жанр фіглярський? Ой, чому? Я знаю, може то, кажуть, Боже провидіння, вадзірка, а може і сам день народження, що я родився 1 апреля. Можливо, лише як так, а іншим чим я можу то об'яснити? Нічим. Найбільше мені любилося, коли виступаєш на сцені, і тобі люди плещуть у долоні, аплодують, і коли ти видиш реакцію тих людей, їхні очі, їхні усміхнені лиця, радуєшся тому, і особливо було для мене все майже таким одним із основних моментів, коли я виступав на сцені, знайти того глядача, який се найсміє. Тому що тільки з нього начати, а сміх то як цепна ланцюжкова така реакція. І цей день файненько засміє так дуже голосно, то тот, коло нього сидить, через пару минут обов'язково се буде сміяти, обов'язково. Туди легше робити з людьми. А з роками почав усвідомлювати, що сміх то не просто сміх, а сміх може міняти людину кожну. Сміх може людину привести до власної задумливості про своє життя. Сміх може людину надихати, як будувати своє життя далі. І я усвідомив вже з роками, що для мене сміх заради сміху перестав бути якби основою виступу на сцені. Я старався вже глядати такий матеріал, де б він носив у собі і моменти якихось життєвих фактів. А коли вони се перемішують із гумором, то є, мені здається, саме найліпше состояння душі кожного чоловіка, кожної людини, бо так чи інакше сміх продовжує людське життя. І коли то, що не говорив. Ви випустили свій поетичний зборник. Що можете про нього розказати? Ну, для мене самого то стало великим сюрпризом, що певний період життя, буквально коли, то було 2014-2015 рік, якась така міні-поетична іскра пробудилася, що просто вірші лилися самі собою. Видко сталися якісь такі життєві перипетії, що мусила та поезія лягти на папір, і воно ставалося само собою, так, у великому відсотку незалежно від мене, особливо чомусь у ранній час, 3 години по-нашому, коли в мене все була ручка, був папірчик, і воно писалося. Спершу пишеся, далі на другий день, це на третій день береш той віршик, відшліфуєш його, щось добавиш, щось обстаєшся, і склалася така. Потім я свої вірші почав читати на різних таких зустрічах творчих. От, у свою компанію на роботі, де я робив у Віршавському районному будинку культури, а мене звідуть, а чий це віршик? Я кажу, мій. І далі так, а чий це віршик? Кажу, мій. І так десь почало так кількістю та рости.
А далі мені кажуть, а чому книжку, де ваша книжка? То кажу, я й не планую її пущати, най собі ті віршики лежать на тому папірцьові та і все. А далі чомусь мене все ж таки пробило, як кажуть. Я знайшов прекрасних двох жіночок у Виноградівському, у самому Виноградові Валентина Костьо і Світлана Кедик, які мені допомогли із версткою цієї збірки, і з художнім оформленням. Ну, і ми думали, як збірку назвати. Сиділи ми у кафе, попивали каву смачну Виноградівську. Ну і дійшли висновку, що та книга може назвати «Іди до мене». Поетична книга більше про кохання, про те, що про ті почуття, які людину роблять ліпшу, кращу, дівчину, жінку роблять красивішу, радіснішу, спокійнішу. І люди роблять в певній мірі якось щасливими. Коли читаєш про почуття інших людей, подумаєш щось про своє. От і у 2015 році вийшла ця невеличка збірочка на 70 сторінок. Екземпляром 300 штук. Розійшлася скоро. Малося вдало продати екземплярів, а другим пороздавав. Не читають. Но пишеться ще потихеньку і до низька. Розкажіть, як і коли ви почали свою роботу на фотографії? Фотографію я почав теж з самого дитинства, тому що мій нянько робив культмасовиком у космотуб-санаторії в нашому селі Довгому, бо він закінчав Хуцьке культосвітнє училище, старостував на свадьбах, бо у нас не там староста на свадьбах, і попутно займався фотографією, то дощ чорно-біло. І потихеньку то мене так теж захопило. Мені то все любило той процес, а процес туди ще був дуже довгий, бо то що робилося у темній кімнаті, при червоному світлові. І там треба було, крім того, що ти сфотографіруєш фотоапаратом, зробиш якийсь кадр, ще вміти професійно проявити плівку, потім її, так би мовити, закріпити, бо були два хімічні такі розчини, проявити той фіксаж, і лише потім вийде із тої пленки знімок, фотографія. А найбільше для мене любило меніся, коли я то зрозумів, що фотографію, Юре, ти фіксуєш життєвий момент, фактично він стає маленькою історією, який в житті ся вже більше ніде не повторить. Ніде не буде тот схід сонця єднаким, як і вівторок, і у середу вже таким не буде. Так само захід сонця. Ніде людина не буде єднака. Ти фотографуєш його одне, в неї один настрій. Другого дня ти фотографуєш людину, у неї вже другий настрій. А через роки, коли ти декаєш особливо старі фотографії, ти маєш вже спілкування із самою історією. Історію своєї сім'ї, із історією своєї родини. І чому низько я дуже пропоную всім, хто держить фотографії в комп'ютерах, у ноутбуках, на флешках, не держіть їх там, а прийдіть, надрукуйте пару фотографій і покладіть їх у альбомчик. Бо займаюся до нині фотографією, тому що ви то візьмете альбомчик, прийдете до своїх родичів, до своїх близьких, на ноутбук ви вже не будете нести до куми, до сусідів, поникаємо куми, які мене файні фотки, та й тільки їх много. А там можеш обрати іменно то, що вам саме найдорогое є у житті. Ви фотограф, фігляр, ведучий, тамада, музикант. Що із цього всього вам любиться робити найбільше? Ну, якщо так, із кожного помалу, то любить мені все робити, тому що то кожен із цих жанрів і видів життя мені приємний, але найбільше мені, як би казати, профілюючи для мене є, звичайно, гумор. Гумор, бо, повторюся ще раз, зараз, коли вже у свої роки, то досить тяжко для мене, як для виконавця, знайти такий гумор, такий матеріал, який би був і мені близький душі, і бо я то доніс до глядачів. Тому що на нинішній день гумор із екрану перетворився на анекдотичний гумор. Він не несе в собі ніякої ні душевності, ні духовності, на жаль.
на жаль, а то мені не любиться, то так не має бути. Тому що актор, артист, виконавець гумору чи прозових творів, були і такі чітці, дуже їх було і немало, він у першу чергу має поважати свого глядача, любити. І не думати, що глядачеві треба якийсь такий примітив, де ти, ну, як би казати, і так задешево можеш людину розсмішити. Для мене то такі моменти на нинішній день дуже прикрі, і я їх не сприймаю, я такий гумор не люблю, і я його волію не читати, як десь піти ниже того щабеля, який я собі сам кладу для себе, що коли ти стаєш перед людьми, то обов'язково в першу чергу ти їх маєш поважати і зрозуміти їх стан душі. Ну і був прескаліміно в той момент, коли ти читаєш віршик або монолог, коли треба тобі, коли тобі треба. Чи є якийсь у вас особливий Дякую, я так їм захопив своїм дитячим віком. З того року, як я перший раз вийшов на сцену, особливих ритуалів в мене не є, але момент переживання, що я входжу на сцену, і би я файненько почав, і би, не дай Бог, не забився, стається зо мною і до низька. Особливих ритуалів не є, але саме основне, дуже много і часто треба репетирувати, робити над собою. Не забувати робити перед дзеркалом, є деякі такі свої прийомчики, коли виходиш на сцену, би себе виглядіти, як ти виглядаєш, бо сам так не видиш. А в дзеркало мусиш з ним працювати, не красуватися собою, що який ти красавець і так далі, а іменно, бо були жести виважені, бо була міміка відповідно до того тексту, який ти читаєш, який ти виконуєш. А так, ну, деякі актори пробують щось маленько, кажуть, чуть-чуть собі цяпнути, і все, я то не практикую, бо то для мене то опасний момент найбільший. Ні. Ну, одягом слідити за своїм, ти маєш, як виходиш на сцену, то обов'язково відповідний одяг того дійства, яке ти робиш. І такий маленький ритуал і обичаї в мене є. Ну, що ще основною люблю, коли я виходжу на сцену, я туди ні з кимось не общаю, ні ніч, тому що я всій у своєму виходу, що я маю бути сконцентрований, я маю бути собраним, от туди я спокійно виходжу. І коли вже я проговорю першу фразу, зроблю маленьку улыбку людям, отак, вони вже чують маленько ся розслабить, розвеселися, і я вже тоді читаю. Сформулюйте, будьте добрі, своє життєве кредо. Життєве кредо для мене творити людям добро і робити людям добро. На жаль, теперішні часи його стає чомусь все менше. Може мені так здається, не знаю, може ся так вийде. От. Тому що добра людина для мене є еталоном терпеливості, еталоном взаємопорозуміння із тими людьми, з якими ти живеш, з якими ти спілкуєшся, з якими ти десь зустрічаєшся незнайомими людьми чи в дорозі. Бо і людське добро видко по очах. Коли ти дивишся людині в очі, будучи вже много разів зустрічаєшся з людьми на великих і весіллях, і великих концертах, багато очей людських бачиш, і в очах вже можеш прочитати, що людина собою являє. Ну, приємно. Приємно то, що ви навіть на всеукраїнські конкурси виносили вірші нашого земляка Михайла Чухрана. Як вони сприймаються у світові? Не тут, де руснаки, де є мова рідна, а іменно у світові, в Україні, як сприймають вірші Михайла Чухрана. Перший приклад відносно нашої мови, коли я вчився у філіалі Київського інституту культури в місті Миколаєві, там був такий філіал, мене мої сукурсники все просили говорити по-нашому. Дуже часто і дуже їм то любимо. А зовсім недавній приклад, 2 роки тому я був на другому вечорі, присвяченому пам'яті Павла Глазового в Українському народному домі.
де разом виступав на сцені з народним артистом України, героєм України, лауреатом Шевченківської премії Анатолієм Паламаренко, з Грицьком Драпаком, народним артистом України, і заслуженим артистом України Володимиром Пушкаром з Тернопільщини. І коли десь між виступами я маленько говорив по-нашому, то коли вже закінчилося це все дійство, мене оточила така чудова група всіх моїх колег, чи ці гумористів, і просто мене запросили, просто мені казали так: Юра, не підете, ми вас не відпустимо, допоки нам не розповісте трохи віршів на вашій мові. І коли я їм розказував вірші Михайла Чухрана, реакція була абсолютно адекватна. Абсолютно. Я не додавав ні одного слова. На українській мові читаємо так в оригіналі. Вони розуміли, то прекрасно. Прекрасно. Коли ми мали невеличкий фуршет після цього пам'ятного вечора Глазового, то я там такі коротенькі, 4-рядочкові моментики Михайла Чухрана продукував, говорив. То через деякий час Анатолій Несторович Паламаренко попросив мене, щоб я ті мініатюрки вислав йому, де він робить ту філармонію українську, народну філармонію. Да, я йому то файненько відправив, наші всі матеріали, які нашу мову написані. Ви часто густо ходите з Михайлом Чухраном на творчі зустрічі, десь у бібліотеки в області, десь у шкільні заклади, десь у концертних залах, де проходять творчі зустрічі як з поетом. А Михайло Михайлович каже, що він ловгать ногу біля вас. Ви озвучуєте. Він каже, писатель, а ви читатель. Розкажіть, як от у вас такий дует вийшов? Читець. Або симбіоз такий. Симбіоз. Перший раз ми з Михайлом Михайловичем познайомилися, коли він ще робив хусті на пошті. А мене познайомив мій вже, на жаль, покійний друг, мій кум, Віктор Мавриць. І тоді мені Михайло Михайлович Чухран, я, до речі, завжди з ним, не лише по мірі можливості, а я коли приходжу і прошу в нього якісь матеріали для читання, то я обов'язково намагаюся, стараюся йому матеріально допомогти, бо я розумію, що то творчість і як творчі люди живуть, тобто виживають. І усе практично, не лише в нинішній час. Там ми перший раз познайомилися, і він мені дав читати вже туди і Ромео і Джульєту, шекспіровські переклади. Я так тим захопився, я так почав читати. Потім він так переїхав в Виноградово на телебачення. І ми там вже пару програм ми з ним зробили, він мені запропонував порядка десь 5 або 6, може і більше. Програм, де я там вже проводив зйомки. І якось так вийшло, я бачу, він вже не хоче без мене обходити. Та все мене кличе, йому все так ото полюбило. Но то, що місія полюбила, то вопросу так і не є, то однозначно, що місія полюбила його читати. Можу маленько собі дорікнути, що малом став на лінивий, там мало зараз учу вірші, не знаю, часу не маю, ці лінуюся. А треба би більше. Дуже вдачна була ваша постанова Ромео і Джульєти, що ставили і Винограду, і Віршаві, і Королеві, та постановку його авторську. Ну, я думаю, у нас би не була повна розмова, якби ви не прочитали один із віршів Михайла Чухрана. Запросто. Запросто. Я такі крутенькі прочитаю автобіографічні. Коли маленька був дитина, на мені були купрюшинка. Ішли роки, були хвороби, болить то серце, то суглоби. Коли стану я стогіднім дідом, то хочу захворіти спідом. Або ще один віршики. Ну, любить Михайло Михайлович такі тонкощі життєві, що тут від тогося нікуди не дінеш. Переклади його люблю із Олександра Пушкіна. Я вас любив, любові, що бить можете. Я вас любив і дуже годно бути, що й вся любов пропала недомак, а бо мене в годні вже забити, не прийдуть вам, не мені, не майпак. Я вас любив, та і болото свиня, шпацірював із вами я не раз. Но тут чомусь родила дитина. Теперки вже найдругі люблять вас.